Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про пожежі в екосистемах Дніпра. Їх кількість значно зросла. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступник начальника Дніпровського районного управління ДСНС, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Сергій Кирянов. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Сергію, яка ситуація з пожежами в місті станом на сьогодні? Прокоментуйте, будь ласка, де загорянь виникає зараз найбільше? Дякую за запитання. На сьогодні, з початку року, на території міста Дніпра та Дніпровського району виникло вже 439 пожеж. З них в екосистемах 198. На пожежах загинули 17 осіб, отримало травми 8 осіб. Нашими рятувальниками було врятовано 18 осіб. Тобто така поки статистика у нас. Це більше, ніж минулоріч було на цей період? Якщо візьмемо минулий рік, то в нас поки що йде зменшення пожеж, саме по кількості загальній. Але якщо порівняти, наприклад, з екосистемами, то, на жаль, у нас йде погіршення в цьому плані. Так, ми знаємо, що тиждень тому була доба, де понад 50 пожеж за день було в екосистемах, і це доволі така суттєва кількість, можна сказати. Так, якщо ми, наприклад, візьмемо статистику за минулий тиждень, то в нас всього виникло на нашій підконтрольній території 162 пожежі, із них 127 пожеж в екосистемах. Тому, щоб ви порівняли, да, якщо у нас з початку року всього виникло 198 пожеж в екосистемах, так. І тільки за минулий тиждень з них 127, це тільки за минулий тиждень, то ви повинні розуміти, наскільки у нас збільшилась кількість виїздів, так. Навантаження на пожежно-рятувальні підрозділи і таке інше. У нас, наприклад, за минулий тиждень були такі ситуації, що нам доводилося вводити резервні відділення. А це, щоб громадяни розуміли, тобто люди, які повинні відпочивати після своїх добових чергувань, після своєї роботи. Їх викликають на роботу, щоб вони заступали на бойове чергування і міняли, не доміняли, а допомагали тим особам, які десь ліквідують пожежі в цих екосистемах. Понаднормово, так можна сказати? А вже ж понаднормово, да, і це так. Вже ж збільшує і навантаження на особовий склад, і в них менше відпочинку, ну, складніше стає. Дякую, пане. Пане Сергію, що саме відноситься до пожеж в екосистемах, якщо так для розуміння розібратись? Ну, якщо ми візьмемо саме екосистеми, то це йде горіння сухої трави, очерету, лісосмуги, сільськогосподарські угіддя. Це все є екосистемами. Якщо, наприклад, взяти, у нас вже почався пожежонебезпечний період, а щоб люди розуміли, пожежонебезпечний період – це період з моменту сходження снігового покриву з поверхні ґрунту, та він аж закінчується, коли йде вологостійка осіння погода. Тобто спочатку, можна сказати, весни та до осені – це пожежонебезпечний період. І громадяни повинні розуміти, що, наприклад, по правилам пожежної безпеки в лісах взагалі заборонено розводити будь-які багаття в лісосмугах, лісах і таке інше. Те ж саме це стосується і випалювання будь-якої сухої рослинності. Дійсно, для кожного мешканця приватної ділянки це норма – спалювати сміття на своїй присадибній чи дачній території. Поясніть, будь ласка, от для людей, яку ж загрозу несе за собою спалювання залишків саме рослинності, а особливо сміття? Громадяни повинні розуміти, що є наказ Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від 12.08.2021 року номер 541, яким затверджений порядок випалювання сухої рослинності. І розводити багаття біля своїх помешкань або на території своєї ділянки, спалювати суху рослинність взагалі заборонено. Тобто є в цьому порядку чіткий перелік, в яких випадках можна її спалювати. Або це для приготування їжі в спеціальних мангалах, наприклад, да, або якихось інших приладдях. Або це дозволяється пожежно-рятувальним підрозділам, якщо у нас йде ліквідація якоїсь там лісової пожежі, і для того, щоб там зберегти якусь частину там лісу, ми можемо самі там зробити шляхом там випалювання для того, щоб пішов стрічний вогонь і таким чином загасити цю пожежу. Інші випадки заборонено. І люди повинні розуміти, що навіть маленьке
якась кучка багаття, яка буде випалюватися біля його подвір'я або таке інше, може призвести до катастрофічних наслідків. Тому що будь-яка іскра, яка там перенесеться десь поривом вітру на якусь суху ділянку там трави, поля, лісу і таке інше, може призвести до масштабних пожеж, які прийдеться гасити, можливо, і не одну добу. Так, на жаль, є і такі випадки. І потерпають від цього, як жива екосистема, так і люди в небезпеці, можна сказати. Ну, а вже ж є втрата і для екології на нашій території, так і є і можливі якісь втрати в тваринному світі. Так. І люди думають, що, наприклад, вони там випалюють траву для того, щоб вона скоріше позеленіла. На жаль, це така омалова ситуація, тому що трава і так позеленіє. Її не потрібно суху випалювати для того, щоб там інша трава виросла. Це природа, вона сама знає, як з цим справлятися, і вона позеленіє само собою. Так, а ці травичці можуть бути і їжачки, і зайчики, і пташки. Да. Так, на жаль. Пане Сергію, якщо брати от загальну картину, що найчастіше стає причинами виникнення пожеж у природних екосистемах, і, зокрема, про ті, які ви зазначили там за минулий тиждень, от що ставало причиною? Ну, здебільшого, загорання в природних екосистемах виникає внаслідок випалювання якраз сухої рослинності і порушень громадянам правил пожежної безпеки під час перебування там в лісах, на сільгоспугіддях і таке інше. І більшість цих причин це людський фактор. Тому люди, не розуміючи те, що вони роблять, там підпалюючи очерети, сільгоспугіддя сухі або траву. Потім виникають такі ситуації, і такий ріст пожеж, і навантаження на наші пожежно-рятувальні підрозділи. А наведіть, будь ласка, приклад цьогорічної наймасштабнішої пожежі в екосистемах, яка от була, на яку залучались багато людей. На минулому тижні, 28 лютого, у нас була масштабна пожежа на відкритій території. Тобто це було село Придніпровське Любимської сільської територіальної громади. Площа пожежі склала майже 3 гектари. Ліквідували її 24 рятувальники та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Це якраз я про цей випадок говорю, так, що нам доводилося вводити додаткові резерви, які виїжджали в частину і ставали на бойове чергування, заміняючи тих осіб, які дуже довго і складно гасили цю пожежу, тому що пориви вітра потрібно було локалізувати спочатку пожежу, потім її вже ліквідовувати. І таких пожеж можна уникати, просто дотримуючись елементарних правил пожежної причина безпеки. Причина встановлена по цій пожежі? Більше всього, ми ж встановлюємо ймовірну причину, так, а вже причину саму встановлюють органи національної поліції. Ну, попередньо ймовірна причина – це занесення стороннього очагу пожежі, тобто або це якийсь сірник, або хтось підпалив, або недопалок. Да, тому, складно на такій площі потім знайти, якби, де почалась пожежа, де почалась і яка її основна причина. Але ми намагалися і знайти палія цього, і ходили свідків там опитували. На жаль, нам не вдалося знайти. А що взагалі люди говорили про цю пожежу? Поряд були ж люди, так? Були і люди, я вам скажу, я забув сказати, там була і загроза перекидання цієї пожежі на житлові будинки, які знаходились поруч. Тому там в першу чергу рятувальникам було ведення для того, щоб зберегти помешкання людей, а потім вже там йшла локалізація, ліквідація пожежі. Ну, люди говорять, що це все погано, а потім самі ще випалять, розумієте? Така так, ситуація. На жаль, так буває. Пане Сергію, чи існує відповідальність за спалення сухої трави зараз? Яка сума штрафу, якщо така є, чи, можливо, попередження? Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена стаття 77.1, частина перша, яка передбачає адміністративну відповідальність за випалювання сухої рослинності у порушенні порядку випалювання сухої рослинності, тобто яке затверджено наказом, тому що те, що я говорив попередньо. Якщо брати суму стягнення, то на громадян ця сума від 3060 гривень до 6120 гривень, а якщо це посадова особа, то це там сума йде від 15300 гривень. Тобто такі суми штрафів.
На жаль, не всіх ці штрафи, як виявляється, так лякають, якщо люди продовжують нести таку небезпеку нашій екології. На жаль, так. А скільки вже паліїв понесуть адміністративну відповідальність на сьогодні? На сьогодні, буквально це за тиждень такого навантаження на пожежі в екосистемах, ми вже спіймали 13 паліїв, які випалювали суху рослинність. Тобто вже на них складені адміністративні протоколи, протягом цього наступного тижня будуть розглянуті адміністративні справи і будуть накладені на них адміністративні стягнення по тим сумам, які я говорив. Поки що 13, а взагалі по області там вже ближче до 60 осіб, а то і більше, якщо не помиляюсь. Тобто кількість значно велика. Дякую. З настанням теплої погоди все більше містян буде відпочивати також в лісах, лісосмугах. Які є аспекти безпечного відпочинку на цих територіях? Про що треба знати? По-перше, хотілося б ще раз зазначити, що вже пожежонебезпечний період він розпочався. І в лісах ні в якому разі не можна розпалювати багаття. Тобто це заборонено правилами пожежної безпеки в лісах. І також я звук сказати, у нас ще є адміністративна відповідальність за порушення правил пожежної безпеки в лісах. Це 77 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка також передбачає накладення адміністративних стягнень. Там сума трішки менша, вона від 9700 гривень. Але я думаю, що теж може бути суттєва для тих, хто буде порушувати правила. Ми також будемо проводити роботу і в лісах. Щодо того, як потрібно дотримуватись правил, це ніякому разі не палити багаття, не палити очерет, дивитися, слідкувати за своїми дітьми, щоб вони там не бавилися сірниками, запальничками і таким іншим. Я думаю, що от такі елементарні правила, вони дадуть змогу дотримуватися безпеки і для екосистеми, і для самих особисто. Ну, взагалі зараз під час війни небезпечно перебувати в лісах та лісопосадках, адже можуть бути і бойові частини, нерозірвані, і це дійсно небезпека. Пане Сергію, які ж існують правила безпеки під час вже виникнення пожежі в природних екосистемах, коли людина бачить вогонь, зайняття зеленої території, що робити? Ну, по-перше, це негайно викликати пожежно-рятувальний підрозділ. Всі повинні знати, що це номер 101. Про що треба повідомити, назвати себе, місце, де ви знаходитесь, масштаб і характер пожежі. По-друге, ні в якому разі не панікувати і не приймати якихось поспішних рішень. Подалі відійти від небезпечної зони для того, щоб уберегти себе. Це в першу чергу. Якщо ви бачите, що пожежа має невеликий там осередок і ви бачите, що ви можете там справитися своїми силами, можна спробувати її загасити до прибуття там пожежно-рятувальних підрозділів для того, щоб ця пожежа не набрала якихось великих масштабів і таким чином допомогти в першу чергу нам, потім екосистемі для того, щоб вона не розповсюдилась. І якщо ви бачите, що йде загоряння якихось, наприклад, високих дерев, ні в якому разі там намагайтеся гасити їх, тому що вони можуть завалитися, травмувати вас і таке інше. Це такі елементарні правила, які допоможуть вам. Дякую. До речі, пане Сергію, як правильно викликати рятувальників, якщо, припустимо, пожежа в лісі або полі, де відсутні адресні показчики, що повідомляти, як пояснити це диспетчеру? Телефонуючи службу 101, необхідно завжди повідомляти по можливості адресу. Але якщо вона невідома і це відкрита територія, потрібно перечислити всі можливі орієнтири, які є біля вас. Тобто там можливо якісь магазини, якась вулиця, якісь населені пункти поруч, річки, або якісь навіть дерева, які там можуть стати орієнтиром потім для пожежно-рятувальних підрозділів, які виїжджають на цю пожежу. Диспетчер уже направивши пожежно-рятувальний підрозділ на орієнтовне місце, буде вже уточняти вас і таким вже по дорозі слідкування рятувальний підрозділ орієнтуватиметься вже по вашим якимсь орієнтирам.
Дякую. А наскільки от швидко може розповсюдитись пожежа, якщо був очаг загоряння, припустимо, на одній території, так, і поки рятувальна служба доїжджає до ліквідації, місця ліквідації, то наскільки це все ж може? Залежить від того, що горить, яка там пожежна навантага і які можуть бути пориви вітру, погода і таке інше. Тобто це все впливає, але як на практиці ми бачимо, що такі пожежі розповсюджуються дуже швидко. І вчасно не зреагувавши на таку ситуацію, вона може призвести до дуже масштабних пожеж. Чи може людина якось сама посприяти до приїзду рятувальників, щоб не розповсюджувався вогонь надалі? Тільки якщо вона бачить, що вона в безпеці, вона може десь розпочати якусь там ліквідацію цієї пожежі, але тільки якщо вона відчуває, що вона не завшкодить собі і не травмується, не дай Бог, там ще щось гірше не станеться. Дійсно, вміти гасити ще потрібно правильно, да. Так? Чи проводяться наразі якісь превентивні заходи в місті? Якщо так, то які, де та з ким? Щоденно у нас проводяться рейди відпрацювання. Особливу увагу ми звертаємо на ті територіальні громади, де найбільша кількість пожеж на сьогодні. Тобто вони проводяться такими групами, де входить туди посадова особа ДСНС, посадова особа Національної поліції і представник територіальної громади. Тобто от такі групи у нас працюють щоденно і навіть на вихідні вони, можна сказати, як патрульні, вони патрулюють, вони виявляють паліїв, складають на них потім протоколи і притягають до відповідальності. Також, крім цих рейдових груп, посадові особи ДСНС окремо проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням для того, щоб вони розуміли, до яких наслідків приводять ці пожежі в екосистемах і яка є за це відповідальність, якщо вони будуть порушувати елементарні правила. Ви зазначили, що відвідуєте так громади, в яких найбільша кількість стається пожеж. А які це, якщо окреслити саме у Дніпрі? Ну, якщо ми візьмемо, це в нас іде Петриківська територіальна громада, Солонянська, Царичанська, це теж відноситься просто до нашого підпорядкування. І іде в нас Дніпровська територіальна громада, але це більше стосується Дніпровського району, тобто там іде Любимівська, Слобожанська, Авухівська, такі громади, це в нас, де в нас більше всього поки що виникає пожеж. Можна сказати, ці громади на постійній основі додають нашим рятувальникам роботи. Що робите от загалом, щоб зменшити кількість, які плани роботи надалі? Надалі ми тільки більше всього це рейди відпрацювання і робота з населенням. Тому що, як ми говорили раніше, 90% цих пожеж – це людський фактор. Якщо люди будуть з розумінням відноситися і не палити, випалювати суху рослинність, цих пожеж і не буде. Просто все дуже просто і нічого складного немає, але, на жаль, є не всі люди соціально відповідальні і є з цим проблема. Намагаємося доносити їм, щоб вони в першу чергу допомагали нам не виїжджати на такі пожежі, тому що в нас і без цього достатньо роботи. Дійсно. Пане Сергію, під час обговорення питання щодо безпеки в лісі, ви говорили, що будуть також рятувальники чергувати в лісах. От як це загалом відбувається? Як це? Ну, у нас це буде не чергування, перше, це будуть рейдові групи, а вже ж, особливо на вихідні дні, коли там люди будуть більше відпочивати. І таким чином будемо проводити там роботу для того, щоб людям доводити правила пожежної безпеки в лісах і таке інше. Дякую. Можете ще коротенько описати роботу рятувальника зараз? Наскільки вона відповідальна, важлива, значима і іноді небезпечна? Та завжди наша робота є небезпечною, тому що кожен виїзд, рятувальники, які виїжджають на виклик, вони не знають, що їх чекає. І кожна ситуація, вона індивідуальна. Сьогодні вони можуть виїхати просто загасити десь суху траву, а завтра виїхати на десь, як кажуть у нас, да, на прильот від ракети російської. І кожна ситуація індивідуальна, і вона є важка по-своєму. Так, дійсно. Тому не додаємо рятувальникам роботи, вони наші герої, вони нас рятують і будьте обережними в екосистемах, не паліть.
Нагадую, ми сьогодні говорили про пожежі в екосистемах Дніпра. Їх кількість значно зросла. В гостях нашої студії був заступник начальника Дніпровського районного управління ДСНС, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Сергій Качан. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі.